У задумливій тиші вінничани пишуть ікони. Для Лариси Новосад це зображення святого сімейства перше в житті, створене власноруч. Нещодавно жінка відсвяткувала 60-річчя і вирішила собі зробити такий незвичайний подарунок. Зізнається, спочатку не вірила, що в неї щось вийде. Ніколи не думала, що от я на це дивлюся, що це я можу, ну, звісно, з великою допомогою, з підказками, але що це буде моє творіння. Школа іконопису у Вінниці відбувається вшосте, і пані Марія не пропустила жодної. Вже написала близько десятка ікон, які подарувала найдорожчим людям, і зупинятись не планує. Коли пишеш ікони, воно якби занурюється в якийсь інший світ. Тут пишеш, дивишся вже вечір. Ні час не відчувається. Така атмосфера, це неможливо передати. Це просто треба відчути. Навчати городян іконопису приїжджає львів'янин Андрій Майовець. Чоловік, який має фахову освіту, переконаний, це мистецтво доступне кожному, хто вірить у Бога. Долучатись до наших іконопису практично може будь-хто. Це найперша мотивація, бажання пізнати, навчитись чогось нового, так, власне, відкрити для себе оцю таємницю давньої української ікони, цю традицію, манеру письма. Написання ікон кардинально відрізняється від живопису. Це стосується як матеріалів, так і самого процесу нанесення зображення. У лінії живопис акрилові він відрізняється до певної міри, і там більше є експресія, така емоція виражена. Тут така має бути, знаєте, тихомирення серця, спокій. На відміну картин на полотні, ікони пишуть на липовій дошці. Всі фарби принципово натуральні. Це пил напівдорогоцінних каменів, таких як малахіт та лазурит. Замішують їх на суміші яєчного жовтка та оцту. Все так, як було в середньовіччі. Процес нанесення зображення довготривалий та багатошаровий. Починають з темних кольорів, які раз за разом висвітлюють новим мазком. Така поетапна робота може зайняти близько тижня. І вже в самому завершенні, як ікона вже є готова, ставляться вже такі останні акорди. Так, це є оживки на обличчі, на руках зображених осіб і, відповідно, підписи. До написання ікони треба приступати з вірою та молитвою, говорить вчитель. І лише тоді результат буде вдалим. Тут слід розуміти, що ікона не є талісман, не є якийсь амулет, не є картинка, де є конкретно Бог. Тобто це є відображення. Завдяки багатошаровості напівпрозорих мазків створюється ефект підсвіченого зображення. І зберігаються такі ікони сотнями років. Марія Супрун, Вадим Інджиєвський. Новини телеканал «Віта».